Добрий день. Ну, я з вами повністю не згоден в цьому питанні. Дивіться, кожна людина, яка працює, має навчитися накопичувати гроші. Хоч якусь маленьку суму, але має навчитися. Це як мінімум має бути 10% від зарплати людини. Я поясню навіть чому. Дивіться, людина сьогодні працює, там півроку, рік працює, далі, не дай Боже, захворіла. Да? Вона йде на лікарняни, але лікарняни ми знаємо, що отримується пізніше, але треба людині щось, щоб було гроші на лікування. Якщо людина собі не відкладала гроші, в неї немає навіть за що там придбати якісь ліки. Добре, якщо там є якісь родичі, є діти, там, чи навпаки батьки, хто може допомогти, але людина має навчитися накопичувати свої кошти. Це перше, що мають у нас взагалі в країні вчити дітей в школі навіть вже починаючи. Не дарма є за кордоном, в кожному банку є спеціальні фінансові, як воно правильно називається, ну, типу наші економісти, у них там фінансисти, які допомагають людині правильно користуватися їхніми коштами, які вони заробляють. Вони там навчають і, ну, розповідають клієнтам, як правильно накопичити, яку суму можна накопичити, яку суму потрібно накопичити для якихось там цілей. І так само, якщо ви кажете, що людина не має першого внеску, то, звичайно, якщо в неї немає першого внеску, вона нічого не накопичувала за все життя своє, що вона жила, працювала, витрачала всі гроші повністю під ноль, то, звичайно, вона і не зможе придбати собі квартиру ні в кредит, і не може купити собі, не збирати ці гроші на квартиру взагалі, ну, в цілком. Тому перше, що треба робити людині, це навчитися накопичувати, це перше. І я вже там так само кидав ролики, як правильно накопичувати гроші. Це має бути мінімум 10% від зарплати людини, що місяця має відкладатися. І має бути завжди подушка, як мінімум на 3 місяці накопичувана. От дивіться, якщо людина там зарплата 15 тисяч гривень, да? Якщо кожного місяця відкладати по 1,5 тисячі гривень, це протягом 10 місяців буде так само зарплата 15 тисяч гривень людини, яка в неї стабільна. Якщо людину звільнили, в неї хоча б на місяць є якісь кошти для того, щоб прожити цей місяць, поки вона не знайшла собі на якусь нову роботу. Так само, да, варіант? От, але, говорю, людина має навчитися накопичувати гроші. І тут, знову ж таки, вибір, чи платити далі за свою квартиру, яка знаходиться в кредиті, чи платити комусь, живіча в квартирі, яка є орендована. Так що це вибір кожної людини, і в першу чергу треба навчитися накопичувати кошти. Всім гарного дня, побачимось!